Это перерыв. Тут, розумієте, так було класно слухати мого сусіда, пана Олега, коли він говорив про законні шляхи, про те, що от все потрібно робити по закону, там, але, ну, от давайте, це ваш телефон, так? Я його забрав. А тепер я, ви кажете, віддайте мені мій телефон, а я кажу, а, давайте по закону. Куди ви дієте? А, ні, ну давайте по закону, йдіть звертайтесь в суд. Але ви точно знаєте, що голова цього районного суду, мій кум, мало того, він мій підлеглий. І що ви зробите, як нормальна людина? Ви візьмете мене за барки і скажете, повертай мій телефон, бо інакше ми звідси з живими, здоровими не вийдемо. От приблизно те саме робить зараз народ України з владою. І це проблема влади. Бачите, я вам повертаю. Всі глядачі бачать, повертаю. Повернула, можливо, ви не той телефон повернули. З іншої кишені витягнули. Ну, іншого не було. Просто, але я просто до того, я до того, що зараз це не опозиція повинна придумувати, в який спосіб повернути Конституцію 2004 року. Не вона придумала, щоб її скасувати. От той, хто придумував, той, хто підказував президенту цей шлях, я знаю його прізвище, ви знаєте його прізвище, він за 5 хвилин, якщо отримає таку команду, він за 5 хвилин напише листочок, на якому буде, як законний спосіб, ну, усякому...